Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Веня Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Чергове засідання у справі Миколи Кравченка проти Миколаївської облдержадміністрації та обласної ради. Позивач вимагав не тільки поновити його на посаді, а й стягнути з російського театру всю суму заробітної плати. Заперечуємо проти позову в повному обсязі, позовні вимоги не визнаємо. Інфраструктура та наслідки реформи децентралізації в Баштанській об'єднаній територіальній громаді. Для ЗМІ влаштували прес-тур. Шведський екодизайнер Найджел Велс спробував допомогти школярам реалізувати дитяче бачення краси на території навчального закладу. Це може надихнути на безліч думок, на створення у просторі моделей різної форми. Миколаївська молодь встановила рекорд України на говерлі. Але дійшли до самої вершини, то краєвид був просто бомбезний. Понад 200 хлопців та дівчат одночасно віджимались на найвищій точці України. П'яні військові, розбите авто, опір поліції. Про резонансне переслідування у Миколаєві – далі. Не маю права до повної остановки. Екіпажем центрального Царьводського району. Прислідуємо транспортне средство на іноземній реєстрації. Внимание на перекрестке. Подходимо к Пушкінському. Сьогодні близько 4 години ранку співробітники патрульної поліції помітили мікроавтобус, який рухався по проспекту Центральному від вулиці Московської в сторону 3-ї Слобідській з вимкненим світлом фар. Патрульні по гучномовцю попросили зупинитись, на що водій мікроавтобуса не відреагував, почавши прискорюватись. На вулиці Садовій утікач, вийшовши на смугу зустрічного руху і ледь не скоїв зіткнення з зустрічним транспортом, розвернувся і поїхав в сторону вулиці Пушкінської, зробивши чимало маневрів, тим самим неодноразово порушуючи правила дорожнього руху. Їхав по зустрічній смузі, ледь не збивши патрульного, звернув на вулицю Потьомкінську. Там при повороті на вулиці Артилерійську мікроавтобус врізався в електроопору, зачепивши її і був заблокований патрульними автомобілями. В мікроавтобусі знаходились 5 осіб з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Вони чинили опір патрулям, намагались втекти з місця події. Правоохоронцям довелось навіть зробити попереджувальний постріл в повітря. Так як була підозра, що у чоловіків є зброя, всіх було затримано. Водієві мікроавтобуса було запропоновано пройти алкотестер «Драгер», але він відмовився. У медустанові аналіз показав 0,9 проміле. Всі затримані військовослужбовці однієї з військових частин Миколаєва. Та були п'яні. Їх передали військовій поліції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулося чергове засідання у справі Миколи Кравченко проти Миколаївської облдержадміністрації та обласної ради. Нарешті всі учасники процесу зібралися у судовому залі. Цього разу місця позивача і відповідача були заповнені. Розгляд письмових доказів вирішили припинити і розпочати судові дебати. Микола Кравченко, як і його представник, запевняли суд підтримати позов у повному обсязі. Просимо суд визнати протиправне розпорядження ТВО голови Миколаївської обласної державної адміністрації Боня номер 180 РК від 15 липня 2016 року про оголошення конкурсу на посади керівників комунальних закладів культури в частині оголошення конкурсу на посаду директора художнього керівника Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Позивач вимагав не тільки поновити його на посаді, а й стягнути з російського театру всю суму заробітної плати через нібито вимушений прогул. Представники відповідача переконували суд у зворотньому. Заперечуємо проти позову в повному обсязі, позовні вимоги не визнаємо. Свою позицію виправили раніше в заперечення, яке було подано також раніше. А представник російського театру зауважив, що більша частина позову взагалі суперечить чинному законодавству. З цим неможливо погодитись. Так як вказана норма стосується та регулює правовідносини керівників державного чи комунального закладу культури, які знаходяться у трудових відносинах на контрактній основі. Тобто, як нам відомо, Кравченко перебував на посаді художнього керівника театру на підставі безстрокового трудового договору. Суд всі аргументи заслухав, а рішення у цій справі буде оголошено 2 жовтня. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І знову ненадійно закриті колодязі на вулицях Миколаєва. Небезпечне місце наші журналісти виявили поруч з вищим навчальним закладом. Нещодавно в центрі Миколаєва жінка з дитиною на руках провалилася у відчинений колодязь, заповнений нечистотами. Вибратися із пастки допомагали випадкові перехожі.
С детства знаю, на люке становиться нельзя, мамы всех учат. Никто на него не собирался становиться, это понятно. Вот. Ушла земля из-под ног, люк перевернулся, то есть он с виду закрыт был, сухой, листвой прикидан, правда. Цього разу обійшлося без травм. Кришку люку заварили. Але за декілька днів наша знімальна група виявила ще одну небезпеку. В декількох метрах від входу до Чорноморського національного університету імені Петра Могили тут на тротуарі хитається кришка колодязя, де щоденно проходить чимало людей. В зворотньому напрямку є наземна перешкода. Відтак можна травмуватися, особливо у темний час доби. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Для миколаївських журналістів влаштували прес-тур. Вони відвідали Баштанську об'єднану територіальну громаду. Як розвивається інфраструктура та які наслідки реформи децентралізації у громаді – далі у сюжеті. Баштанська ОТГ утворена 12 вересня 2016 року. До її складу входять 26 населених пунктів. Промисловість представлена 4 підприємствами – Баштанський агромашсервіс, Баштанський хлібокомбінат, Баштанська птахофабрика та Баштанський сирзавод. Останній розробив очисні споруди, які переробляють скиди. Зараз вони, ну і сироватку вони не переробляють, але всі свої скиди переробляють. Мало того, що вони на основі цього виробляють газ, який йде на потреби підприємства. Нам уже скидають практично чисті скиди. В ОТГ 13 дитячих садків та 12 шкіл. Заступник міського голови наголошує, розвиток освіти в Баштанській ОТГ на вищому рівні. Проте у сільській місцевості залишаються проблеми із наповнюваністю. Звичайно, що в основному наповнюваність у нас в місті. Трошки вона, будемо говорити, різнопланова. Сільські місцевості, звичайно, покамість, надіємося, що це покамість, як би сказати, проблем з розміщенням дітей не виникає. На базі Баштанської центральної лікарні відкрили відділення нефрології і діалізу. Функціонує рік. На його ремонт витратили понад 2 мільйони гривень. Хворі з нирковою недостатністю отримують тут повний комплекс медичних послуг. Тут є діальний зал, 4 апарати штучної нирки, система водопідготовки. Відділення надає допомогу хворим з термінальною стадією ниркової недостатності, тобто хворим, у яких, скажімо так, по-простому не працюють нирки. І такі хворі повинні, вони прив'язані до нашого відділення, вони повинні 3 рази на тиждень бути у нас на процедурах. До складу громади входять 8 старостинських округів, один з них – Плющівський. Тимчасово виконуючий обов'язки старости Микола Луценко розповідає, за 2017 рік тут сталося чимало змін. Установили дитячий спортивний майданчик своїми силами, саме для того, щоб удешевити всю цю процедуру з батьками в місті. В цьому році все, буквально на прошлій неділі поміняно у нас тут в старенькому клубі 3 дверей і 5 вікон. Пишається у Плющівці своїм дитячим садком «Пролісок». Тут навчається 39 діточок. Нещодавно там встановили нові вікна, придбали пральну машину та холодильник. Проте проблем вистачає, діляться співробітники садка. Дах закладу пошкоджений та протікає, а огорожі і зовсім немає. Курі, гусі всі, корови заходять, деякі приходять, воно там все ламають. Ми тут працюємо, деякі вироби робимо, прийшли за ніч, чи молодь, чи хто там, розруйнували все, покидали. Все порізали і знову прийшли, і знову ми все робимо. У громаді пообіцяв розібратися з проблемою, проте зауважать, в цьому році коштів на ремонт немає. Наразі громада розробляє стратегію розвитку на 2018-2025 роки. Особливу увагу хочуть приділити збільшенню робочих місць, ремонту доріг та визначенню опорної школи. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На території концерт-холу «Юність» Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний» відбулись гарнізонні навчання. Рятувальники відпрацювали тактику гасіння пожежі. Будьте добрі, проспект Богоявленський, 39А, пожар, концерт-хол «Юність». За тактичним задумом, через порушення правил пожежної безпеки в сценічній частині концерт-холу виникла пожежа. Існувала загроза розповсюдження полум'я. Внимание! В здании концерт-холл «Юность» пожар. Всем срочно покинуть помещение. На момент прибуття перших рятувальних підрозділів площа умовної пожежі становила 72 квадратних метра. У глядацькій залі залишалося 4 працівника, які не могли самостійно вибратись. Шляхи евакуації були відрізані.
Постраждалих вдалося евакуювати. Деякі з них потребували медичної допомоги. На виклик рятувальників прибула швидка. Завдяки злагодженим діям пожежних полум'я вдалося ліквідувати. Проведена розвідка, організована евакуація постраждалих та введена достатня кількість сил та засобів. Для гасіння пожежі використали 12 одиниць техніки та залучили 60 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У чергове відрядження до зони проведення антитерористичної операції відправився загін спецпризначенців батальйону патрульної поліції особливого призначення. Бійці Миколаївського гарнізону поліції вкотре відправились на схід країни, щоб підтримувати громадський порядок та захищати права громадян. Особистим прикладом показали, що ми спроможні боротися з ворогом, що в нас є воля, що є наснага, є жорстка позиція. Попрощавшись із рідними, спецпризначенці вирушили на схід країни. Саме там вони замінять своїх товаришів по службі, які протягом 2 місяців забезпечували охорону публічного порядку у зоні підвищеної небезпеки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення АТО не зазнала суттєвих змін. Бойовики не припинили обстріли українських позицій на Приморському і Донецькому напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, після 18-ї години і майже до півночі ворог постійно обстрілював з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї позиції під Авдіївкою. Цією зброєю окупанти понад годину били по захисниках шахти «Бутівка». Найбільша кількість вогневих провокацій минулої доби зафіксована на Приморському напрямку. Ввечері проросійські найманці знову з мінометів калібру 82 мм обстрілювали наші укріплення поблизу Мар'їнки. А близько 20-ї години, унаслідок вогневих провокацій із застосуванням протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів, отримали осколкові поранення 2 українських бійців. Крім того, наприкінці доби під обстрілами бойовиків опинилися наші опорні пункти неподалік Водяного та двічі біля Павлополя. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська 16 разів порушили перемир'я. В результаті бойових дій 2 військовослужбовців отримали поранення. А на Одещині спецпризначенці військової служби правопорядку пройшли комплексне заняття з основних видів бойової підготовки. Оскільки заняття такі проводяться часто, цього разу ми трохи їх ускладнили, тому що заняття проводиться комплексне, воно в себе відразу включає всі розділи бойової підготовки, як фізична підготовка, тактика спеціальна, вогнева, військово-медична та військова топографія. Після випробування на витривалість 35-кілометровим пішим маршем на спецпризначенців чекало нове завдання – виявити та нейтралізувати ворожу ДРГ. За результатами заняття командування підрозділів констатувало готовність групи до роботи в зоні АТО. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся просвітньо-інформаційний захід «День кар'єри ЄС». Координатори українсько-європейської програми розповіли студентам про особливості навчання та роботи за європейськими стандартами. День кар'єри ЄС – це всеукраїнська програма, спрямована на підвищення професійних навичок усіх бажаючих, починаючи з студентів, закінчуючи професорами. Захід передбачає декілька етапів – це дискусійний клуб, різноманітні тренінги та ярмарок вакансій, які спрямовані на наближення української системи освіти до європейських стандартів. Вища освіта, вона завжди була достатньо консервативною, але сьогоднішні часи вимагають зовсім інших дій і зовсім іншої стратегії розвитку вищої освіти. Тренінги передбачають обговорення освітніх можливостей в країнах ЄС, шляхи підготовки нового покоління фахівців з урахуванням європейських стандартів тощо. Проєкт вже кілька років існує, але от лише дні кар'єри в минулому році почалися. Наразі от цей навчальний рік ми починаємо, це вже 7-й день кар'єри, і ми починаємо саме з Миколаєва. На ярмарку вакансій були представлені державні установи, комерційні компанії зі сфери обслуговування, торгівлі, IT-сфери, банківської сфери, які пропонували студентам стажування, тимчасове та постійне працевлаштування. Захід направлений в першу чергу на
профорієнтаційні заходи на те, щоб ми ознайомили наших майбутніх фахівців, студентів з ринком праці. Ми сьогодні представляємо інформаційний кабінет для того, щоб студенти могли пройти, ознайомитись з вакансіями, могли ознайомитись з нашими роботодавцями. У вас є частично технічні дисципліни, тому що робота з обладнанням, це не тільки... Да, і технічний, і гуманітарний профіль, звісно. Також до уваги студентів – профорієнтаційні майданчики від Державної прикордонної служби України. Нас запросили до цих заходів щодо проведення агітаційної роботи з цивільною молоді та всіма бажаючими, які бажають вступити до нас в Державну прикордонну службу. Усі бажаючі мали нагоду долучитися до участі в роботі дискусійного клубу, де експерти давали відповіді на питання, які цікавлять присутніх. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Шведський екодизайнер Найджел Вес завітав до учнів 26-ї загальноосвітньої школи Миколаєва. Діти різного віку стали учасниками майстер-класу із паркової скульптури. Урок ліплення у цій школі розпочався кількома мовами одночасно. Шведський екодизайнер Найджел Велс спробує допомогти учням реалізувати дитяче бачення краси на пришкільній території. Це заняття відбувається в рамках загальношкільного проєкту з благоустрою. Вальдорфська ініціатива запропонувала нам залучити іноземних партнерів для реалізації цього проєкту. І сьогодні в нашій школі у гостях скульптор, архітектор, дизайнер зі Швеції Найджел Велс. У цьому навчальному закладі відкрито перший вальдорфський клас на базі державної школи. Тому вибір Найджела не випадковий. Він теж послідовник вальдорфської педагогіки. На галасливих учнів реагує дуже стримано і одразу береться до справи. Цей урок призначено для повного польоту дитячої фантазії. Це може надихнути на безліч думок, на створення у просторі моделей різної форми. Ми зробимо щось чудове. Це стане початком і принесе багато ідей. Дітей залучатимуть до виготовлення макетів для загальношкільного проєкту з благоустрою території. Поки одні роблять міні-скульптури, інші гуртом організовують простір на папері – олівцями. Ми збираємося нарисувати где-то місця, щоб посидіти можна було, фонтанчики різні, лабіринти, багато чого цікавого хочемо, щоб було у нас, і таблички дерев'яні, як раніше були, заборчик, щоб був красивенький. Майстер запевняє, аби створити прекрасне, потрібне лише натхнення. Тому окрім глини на столі тільки цупкий картон та сухі гілочки. Працюють над міні-скульптурами учні різного віку. Може, їм просто це буде нравиться робити в дитинстві. Може, вони будуть по професії зовсім другою, але творчество завжди треба розвивати у кожного людина, тому що воно відкриває нашу душу. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відсвяткували 104-ту річницю від дня заснування закладу. З цієї нагоди відбулось засідання вченої ради. Святковий захід також приурочили до 99-річчя Василя Сухомлинського та Дня працівників освіти. Колектив університету та почесні гості вшанували пам'ять видатного педагога, ім'ям якого названий університет. А майбутні вчителі, найкращі студенти та викладачі навчального закладу отримали відзнаки. Найбільше багатство університету – це студенти і викладачі. Всі працівники, які своїми зусиллями примножують наш потенціал. Тому всі досягнення університету, нашого колективу – це здобутки кожного з нас. В університеті шанують традиції та пишаються тим, що закладові присвоєно ім'я такої людини. Від історії своєї відриватися не можна. Ми знаємо, що Василь Сухомлинський, він був провідним педагогом нашої країни, працював на теренах Радянського Союзу, і його ідеї на сьогоднішній день також є провідними. Тому для нас дуже символічно, що саме ім'я педагога присвоєно нашому педагогічному колись інституту, потім педагогічному університету і сьогодні нашому національному університетові.
Вищий навчальний заклад випустив для вітчизняної системи освіти понад 70 тисяч викладачів. Підґрунтям успішного розвитку називають єдність колективу та професіоналізм. В першу чергу університет – це живий організм, який складається з поєднання всіх служб, які сприяють кращим, міцним знанням, вмінням, навичкам, формуванню компетенцій наших студентів. Цим займаються викладачі, науковці, лаборанти, цим займаються всі служби, які створюють відповідні умови. Наступного року вся країна відзначатиме сторічний ювілей Василя Сухомлинського. В університеті вже з наступного тижня розпочнеться підготовка до святкування знакової для закладу події. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві відбувся концерт пісні наших батьків. Ветеранів Миколаївського суднобудівного заводу вітали піснями та танцями творчі колективи з усієї області. Святкування приурочили до Міжнародного дня людей похилого віку. Ветеранська організація Миколаївського суднобудівного заводу, раніше заводу імені 61-го комунара, налічує понад 800 людей поважного віку. Ми збираємося ежегодно, чествуємо своїх ветеранів, це традиція давнішня у нас. І сьогодні якраз 60-ліття образування нашої общественної організації ветеранів заводу імені 61-го комунара. У такий спосіб відзначати День людей похилого віку почали 17 років тому. В цьому році така насищена програма, біля 22 номерів. Це і хорові, і фольклорні колективи, і вокальні, і гумор з Кривого озера. До речі, зараз приїздить до нас дуже гарний гуморист. І молодь відгукнулася. Мета таких заходів – зберегти та популяризувати аматорське вокальне мистецтво та народну творчість. Здебільшого виступали люди, за плечима яких десятки років присвячених мистецтву. Очень счастлив, что этот форум собирает всех лучших артистов и, самое главное, ветеранов, всех людей пожилого возраста. Мы их поздравляем, желаем крепкого здоровья, долгих лет жизни. Участь у заході взяли 13 аматорських колективів – з Первомайська, Очакова, Миколаєва, а також з 4 районів області. На концерті пролунали як давно відомі хіти здебільшого часів Другої світової, так і їх стилізовані обробки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні освітяни відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся святковий концерт. 28 років свого життя вчителюванню присвятила Любов Федорова. Наразі жінка перебуває на пенсії. Розповідає, навіть після виходу на заслужений відпочинок регулярно бачиться зі своїми випускниками. Наверное, не было такого момента, когда бы я сказала, что зачем я выбрала эту профессию. Да, было сложно. Да, тетради проверять нелегко. Да, времени уходит много, и семья, наверное, где-то на втором плане, на первом плане школа. Но это то, что если пришло по-настоящему, оно не покидает. Я на пенсии, но поверьте, я даже вас не провожу уроки. А Юлія Юр'єва вже 11 років викладає українську мову в Пересадівській загальноосвітній школі. 7 з них була класним керівником. Наразі обіймає посаду заступника директора. На запитання, чи хотілося колись змінити рід діяльності, відповідає категорично ні. Людина, яка обирає професію вчителя, повинна відчувати це і дійсно розуміти, яка стоїть мета перед вчителем, відповідальність за долю підростаючого покоління. Гучними промовами та запальними піснями вітали педагогів. На свято запросили практикуючих вчителів та тих, хто вже на заслуженому відпочинку. Надія Іванова добре пам'ятає тих, хто навчав її в дитинстві. Алу Іванівну, свою першу вчительку, пам'ятаю, вона дуже така була тендітна, така скромна, така, ну, така ніколи голоси не підвищувала, така дуже цікава. Дуже пам'ятаю класного керівника Оксану Володимирівну. Дуже багато ми з нею подорожували класом, дуже багато вона така взагалі така була енергійна, завзята. На честь свята гості заходу отримали подарунки та грамоти. Продовжилися урочистості виступами творчих колективів. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська молодь встановила рекорд України на найвищій точці країни. Який саме? Дивіться далі.
Організатором поїздки виступила Миколаївська обласна державна адміністрація. Сьогодні делегація Миколаївської області об'єднала Україну. Подолавши відстань від Миколаєва до Ворохти, до Івано-Франківської області, ми сьогодні піднялися на найвищу точку України, гору Говерлу, та встановили рекорд України. Сходження на гору молодь здійснила у день туризму. Понад 200 хлопців та дівчат з Миколаївської області гуртом підкорили найвищу точку України – гору Говерлу. І вже на вершині громадські активісти, студенти миколаївських вишів та місцевого осередку Української академії лідерства встановили рекорд України. Це була найбільша кількість людей, які одночасно віджимаються на Говерлі. Підтримка друзів була неймовірна. Весь час йшли завжди. Хтось когось підтримав, допомагав, питав, як справи, як здоров'я, чи все окей. Про самопочуття цікавилися. Коли дійшли до самої вершини, то краєвид був просто бомбезний. На честь сходження пов'язали прапор Миколаївської області. Потім усі разом заспівали гімн України. Душу, тіло, ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми братя козацького роду. Зазначимо, що раніше за студентів на Говерлу вирушив і голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Він обрав довший та більш складний маршрут сходження. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарних вам вихідних, нехай щастить!